Ось він, генеральний план Львова. Його затвердили ще 2010-го, а відтоді мали активно впроваджувати. Проте запланованого архітекторами тоді вдалося реалізувати небагато. Сьогодні, чи вони собі уявляють, значить, зараз сихів без трамваю. Такого вже забули люди. А хотіли ще внутрішньоміський рейковий автобус, транспортні розв'язки та навіть сміттєпереробний завод. Проте, за оцінкою науковців, місто розвивається повільніше, аніж передбачали розробники генплану. Не така велика швидкість. Воно генеральний план мусить коректуватися, так, але він повинен відбутися. Громадські активісти розповіли про кричущі проблеми Львова, зокрема переущільнення садків на 62%, брак шкіл та паркомість для мешканців. У Львові, якщо показник досягає 200, це вже місто стоїть. У нас зараз вже є понад нормову, там більше як 2 рази. Кількість ліжкомість на 1000 мешканців згідно стандартів. Тобто в нас немає 21,1 ліжкомісця на 1000 населення у лікарнях міста Львова. Збудовано лікарень саме 2010-2017. Незважаючи на те, що генплан у Львові є, міська рада через виконком за останні 4 роки затвердила 76 детальних планів території, які потребували змін до цього документу. Коли територія, згідно якої розробляється детальний план території, вносяться зміни в план зонування, вони можуть йти лише через сесію. Зоні змінити може лише сесія Львівської міської ради. Натомість 76 детальних планів території пройшло через ручний органу місцевого самоврядування, виконавчий комітет. Необхідно створювати нову візію Львова не лише привабливого туристичного центру, а й комфортного для своїх мешканців, переконують активісти. Можна щось коригувати, життя заставляє коригувати, але в генплані має бути чітко прописано, напевно, є позиції, які не підлягають коригуванню апріорі взагалі. Активісти розвитку громади ініціювали звернення до міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, депутатського корпусу Львівської міської ради та мера міста з вимогою посприяти виділенню коштів на коригування генплану Львова. Оксана Ротко, Іван Барашевський, «Правда наживо», телеканал НТА.